Це пан Олександр, захисник, обороняв Україну на Донецькому напрямку. Там військовослужбовець отримав поранення і наразі проходить лікування на Закарпатті. Сьогодні з чоловіком ми побачилися у перукарні, адже захисник став учасником благодійної акції. Тут дуже гарні дівчата, які прийшли, дивіться, вас гарно постригли. Дякувати їм, і нехай Бог дає їм здоров'я, щастя, радості, всього найкращого в житті. Сам собі обирав зачіску. Подобається? Зачіска подобається, а дівчата ще більше. Створюють стильні образи для наших захисників та психологічно підтримують поранених бійців. Вже вшосте волонтери Закарпаття провели акцію «Перукарня для захисників». У гостях у наших поранених кожного місяця нам дзвонить медсестра з відділення, де проходять реабілітацію і лікування наші поранені військові. І коли треба їх причепурити, підстригти, вони дзвонять. У нас є волонтер з організації «Орфан Проміс», з якими ці проекти ми робимо з 2014 року. Раніше до війни ми це робили у будинках для літніх людей, для одиноких, у пансіонатах. Ну, а тепер наші хлопці теж потребують догляду, у них відразу настрій піднімається, вони хочуть жити, вони хочуть знайомитися. Нові образи для бійців створює пані Марина. Жінка – перукар з досвідом та з часів АТО спрямовує свою працю на благодійність. Жінка зізнається, щоразу з задоволенням відвідує медичні установи та працює для тих, хто обороняє батьківщину. Вони потребують якоїсь поваги, уваги, і вони хочуть при тому, що вони хворі і психічно, і травмовані, і війна. Їм дуже тяжко. І я б хотіла їх маленько преобразити, щоб вони чувствували, що вони теж цьому в соціумі потрібні. Акція благодійна. Волонтери тісно співпрацюють з медичними працівниками та за потреби щоразу приїздять до захисників. Чекають кожен місяць, бо потребують і спілкування, і турботи про них. Це по-перше. По-друге, ну вже ж зачіски за їхнім бажанням, тільки їхні бажання. Також просимо всіх долучатися, донатити та підтримувати Україну і наших військовослужбовців. Також приносять хлопцям смаколики, засоби гігієни та речі за потребою, що передають для них міжнародні партнери та благодійники. Командою благодійників підстригти, причепурити, побритвати хлопців. Ну і відповідно веземо з собою подарунки. З Італії сьогодні у нас передали засоби гігієни, з Праги передали хлопцям енергетики, тому що вони люблять такі от напої, тістечка домашні наші благодійники передають. Сьогодні ми теж привезли з творогом. Перукарня для захисників – постійно діюча ініціатива, тому волонтери радо підтримують тих, хто найбільше цього потребує, та допомагають бійцям навіть у медичних установах залишатися гарними.